А як вода виводиться з організму? Якими способами? По-перше, випаровується з поверхні шкіри без поту. Є такий спосіб. По-друге, безпосередньо виведення через піт. Третій варіант – при диханні. Четвертий – із сечею. П'ятий – із калом. І так 5 способів. Буває, що більшість води ми втрачаємо не із сечею, а з потом. Причому в рази. Було таке, що ви потієте інтенсивно, а тоді по-маленькому просто не хочете. Ясно, що бувало. Поту може бути і мало, або майже не бути у тих людей, хто майже не рухається, коли живе на крайньому півночі, або коли холодно. А ось на півдні, в жару, люди наоборот потіють багато, якщо на вулицю виходять. Ті люди багато втрачають води, як і ті, що працюють в плавильних цехах, кузнях, пекарнях, хто літом працює на городі, хто косить ручною косою траву, або при інтенсивних заняттях спорту. Тоді ясно, що виділяється поту більше і багато. Буває навіть дуже багато, до 4 літрів в годину. Ось такі втрати води можуть бути через піт. У банях люди теж багато потіють. І так, потіння само по собі – це добре. Це очищення організму від токсинів через шкіру. Це допомога нашим ниркам. Детоксикація організму – це прекрасно. Зразу нагадаю, науковий факт, що засвоїти організм може через обмеження всмоктуючих властивостей шлунково-кишкового тракту не більше 1 літра води в годину. А за 1 годину за допомогою поту може вийти і 2, і 3 літра в годину. А всмоктатися із шлунково-кишкового тракту в кров може за 1 годину. Природна регуляція бажання вживання води складається із 2 механізмів. І всі вони засновані на концентрації солей в крові і натиску. Є ще один центр спраги – головному мозку.